Він не любив прощань зі мною. Він завжди кричав мені, не дивись мені вслід. Рома, внук, проводжав його до автовокзала. Це була остання така, знаєте, зустріч, де я, ну, якби я, де я його бачила, я не встигла його провести. Поки я зібралась на велосипед, вони швидко побігли. Коли вже так, ми вже впевнилися в тому, що дійсно, що він загинув, коли 21 вересня командири вийшли з полону і підтвердили, що загинув, то Рома каже, бабушка, я знав, що буде війна, тому що Женя мені сказав, каже, Рома, ти залишишся за старшого, всі підуть воювати, бережи маму, бережи бабушку. Дякувати їм, вони здержали силу, силену війська, як казав він, що десь до 14-20 тисяч армії на них кинули. Ну, казав, як він говорив, казав, обстрілюють нас. Таке обіцяння, що в них, каже, обід з 12 до 14, це тишина, а то 24/7. Артилерія корабельна, артилерія, танки, самоліти, літаки, ну, просто було, как би, але він ніколи не жалувався. Але 21 вересня командири вийшли з полону, підтвердили, що він загинув. Він там не один загинув, їх троє загинуло, командир їхнього підрозділу і ще один побратим. У мене відчуття чекання. Можливо, за того, що я його не поховала, тому що тіла, ну, збігів ДНК немає, ДНК здали. Можливо, що тому, що я не поховала, і в мене таке відчуття, що щось скоро він прийде. Закінчиться війна, і він прийде. Бо бували такі, що, ну, зв'язку немає, і по дві неділі, навіть і в 36-й бригаді було, що по дві неділі не виходив на зв'язок, тому що вони там Мар'їнка, Волноваха, вони були там на, ну, бойових діях, Сартана, Нікольське. От. І якось, що ти за 5 років вже привик, ну, так, що, ну, що і воно це стан очікування, він, мабуть, трошки мене спасає. Могилки немає, так собі зробила таке місце, де я можу помолитися, прийти, поговорити з ним. Це його улюблений кубик Рубік, який він вже розбивав, психував, потім складав його до кучі. Родився в рубашці, як ото говорити, я думала, Боже, все, дитина буде щаслива, так буде все добре. Дуже він дуже був веселим хлопцем. Він народився з посмішкою, такий ніс кирпатий. От, і так він по життю весь ішов, він посміхався. Він сам пішов, поїхав в Миколаїв, взяв тут направлення, поїхав, ліг в Миколаїв, в лікарню в обласну, пройшов всі аналізи. І коли я приходжу до доктора, думаю, ой, божечко, хорошо, хорошо, він не буде служити. Я приходжу, а він говорить, доктор, каже, ваш син вилічився. Ну, ми, правда, там дуже курс терапії всякої проходили за цих із 2004 року по 13-й рік. Ми дуже конкретно лікувалися. Він карточку ту, така, що в нього була, як у діда старого, з усіма знімками. Все, він як підкинув її вгору, ті всі листочки літають, і він літає, і все. І він учобу вже бросає, і він іде служити. Так, 3 роки контракта в нього пройшло. Школа дуже велика, в 36-й бригаді військова, дуже велика. У нього там такий був наставник циган, ось недавно його поховали, загинув. І, кстати, я так узнала, мені так, ну, якби, знаєте, було
він воював, він теж в Маріуполі загинув. Тільки Женя в Азові, а він в 36-й бригаді. Цей дядько, який, ну він казав, він мені був як за батька в армії. Він скільки мене навчив всьому. Закінчився контракт з 36-ю бригадою, і він там на нулі познайомився з хлопцями з полку Азов. І він прийшов, він був у відпустці вже після, він звільнився, все. Ми йому тут шукали роботу, як ми його не втримували. Я йду до хлопців, а десь він так відпочивав 9 місяців там друзями, з'їздив до своїх друзів, до таких закадичних друзів, і все рівно він пішов. Пішов служити, пішов, як каже, до пацанів. І все, він пішов в полк Азов. І там він наскільки змужнів, коли він приїхав, ми його взагалі не впізнали. Наскільки він тут був хлопчаком таким, знаєте, таким безшабашним, все. Але тут, наскільки він виважений, наскільки він був, відносився до цих подій, до різних подій життєвих, як, ну, з мудрістю, з такою. Він навіть коли приїжджав у відпустку, да, от з війни і все, і він намагався своїх оце хлопців зібрати. Він так був в другий раз колись приїхав в одну відпустку і так був розстроївся, що от нього не він пішов, навіть кросовки собі купив, форму купив, бо вона ж з кожним разом він приїжджає, і він мужніє і мужніє, воно все стає мале на нього. І він пішов, купив, і так був розстроївся, що хлопці не зібралися. Як, ну, не було тоді, чи дощ, я не пам'ятаю, по-моєму, дощ. Навіть фотографію зробив. Це його команда, хлопці, з якими він грав, і тренер Гетьманенко Віктор. У нас в цьому році це перший був турнір.